Військова лікарня для хвостатих. Таку після вторгнення росіян створили в Хмельницькому. В зоошпиталі працює команда досвідчених ветеринарів. Лікують насамперед поліцейських та військових собак, які несуть службу в зоні бойових дій. За важко пораненими тваринами ветеринари, ризикуючи життям, їздять прямо на фронт. Крім того, обстежують тварин, які проходять професійну підготовку в кінологічних центрах по всій Україні. Під час візиту в Кропивницький з фахівцями ближче познайомились. Наші журналісти. Як допомагають собакам швидше повернутися у стрій, дивіться далі у сюжеті. Спаніель Шері – вірний друг кропивницьких поліцейських. Уже рік чотирилапий правоохоронець допомагає ловити злочинців. Нюх у собаки гострий. За версту відчуває, де бандити ховають вибухівку та боєприпаси. Праві двері, забираю собаку, мені кажуть, що everything is correct. Шері? Саробробний вибуховий пристрій, в якому знаходиться вибухова речовина пластит та тротил. Собака спрацювала, чітко вказала місце, де знаходиться саробробник. На здоров'я пес не скаржиться. А от службову вівчарку Чері останнім часом переслідують напади епілепсії. Що саме їх провокує, приїхали з'ясувати ветеринари першого в Україні військового шпиталю для тварин. Непритомніє і трусить. І що ви зараз будете робити? Зараз ми готуємо, прокапаємо, знімемо синдром, а далі приймемо рішення, чи ми будемо її оперувати тут, чи ми домовимося, будемо оперувати в себе. За потреби собаку доправлять у Хмельницький, де знаходиться військовий госпіталь для хвостатих. Відкрили його в районній лікарні ветеринарної медицини вже на другий день після повномасштабного нападу росіян. Зараз у команді більше 20 кваліфікованих ветеринарів. Понад рік медики на броньованому реанімобілі їздять у відрядження на фронт, евакуюють та лікують важкопоранених службових та безхатніх тварин. Кожен раз, як ми їдемо, ми з собою мінімум 2 собаки забираємо. Тому що, на жаль, немає умов в тих прифронтових зонах, щоб їх елементарно прооперувати. Ліки не завжди можна знайти, які потрібно. У ветеринарній кареті швидкої є все, щоб надати першу медичну допомогу пухнастикам. Реанімобіль укомплектований ліками, хірургічним інструментом та шовними матеріалами. Коли лік іде на секунди, оперативні втручання тваринам проводяться прямо під кулями, розповідають військові ветеринари. Ви знаєте, ми довго привикали до касок, до бронежилетів, до зброї. Це тяжко було якось так. Да, приходилось оперувати і в бліндажах, і в окопах. Пан Кирило підрахував. За рік широкомасштабної війни його ветеринарний шпиталь витягнув з лап смерті понад 8 тисяч тварин. Це переважно собаки українських військових та поліцейських, які на передовій розміновують території, шукають схорони зі зброєю окупантів та сліди бойовиків. Чотирилапі помічники не раз руйнували загарбницькі плани росіян, тож на них ворог полює окремо. В них ціла, певно, радість, коли вони снайпер знімає нашу собаку. Але якщо дивитись по тому, по втратах, по кінології, втрат практично немає. Вони стріляють, ми лікуємо. І назад в строй. І все добре. У кінологічному центрі в Кропивницькому бойові ветеринари оглянули та вилікували зо 20 службових собак. Це велика честь, що гості такого рівня завітали в місто Кропивницький, допомагають нам, роблять аналізи нашим собакам, попереджають, можливо, якісь хвороби на ранніх стадіях. Це дуже важливо, тому що наші собаки також застосовуються у службовій діяльності, вони допомагають в розкритті злочинів і правопорушень. І якщо це буде здорова собака, доглянута собака, в принципі, які вони в нас і є, в принципі, то вона буде робити свою роботу тільки краще. Далі знову далека дорога. З дня на день ветеринари вирушають на Донеччину, щоб ставити на лапи інших хвостатих захисників України. Володимир Іванченко, новини «Правда тут».